Бої, які продовжують стріляти по позиціям українських військовослужбовців. Зранку зафіксовано близько 20 такого роду порушень режиму припинення вогню. Неконтрольоване терористичне збройне формування з мінометів, стрілецької зброї, артилерії обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Чернухіна, Майорськ, Кримське, Славне. Зі стрілецької зброї та гранатометів старий термінал, що розташований на території Донецького аеропорту. Застосувавши реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» та артилерію, здійснили вогневий нальот на наш підрозділ, який виконує завдання в районі населеного пункту Талаковка. Вогнем у відповідь артилерійські підрозділи сил антитерористичної операції подавили вогневі точки бойовиків.